Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про дискримінацію у сфері праці, чому та як права жінок утискають. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії головна інспекторка управління інспекційної діяльності Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Вікторія Капінос. Вітаю вас. Добрий день. Дякую за запрошення. Дякую вам. Пані Вікторію, що відомо загалом про дискримінацію в Україні, яка ситуація з цим, як це виглядає? В Україні жінки та чоловіки насправді мають рівні права, але проте дуже часто права жінок утискають. Та про інші форми дискримінації, які існують, сьогодні поговоримо, я вам розповім. Забороняється дискримінація у тих формах, у формі праці відносно рівності прав чоловіків та жінок. Тобто пряме або непряме обмеження прав працівників залежно від раси, залежно від освіти, залежно від кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, гендерної ідентичності, що часто трапляється в нас, етнічного та соціального іноземного походження, відносно віку, а також стану здоров'я осіб з інвалідністю та наявності захворювання ВІЛ-СНІД, сімейного та майнового стану. Дуже широкий спектр дискримінації, який може бути відносно людей працездатного віку у сфері праці. Хочу сказати, що відповідно до статті 24 Конституції України громадяни мають рівні конституційні права на працю та всі рівні перед законом. Не може бути, наприклад, якихось обмежень відносно ознаки раси, кольору шкіри та якихось статі, якихось етнічних або соціальних походжень, місця проживання. До речі, коли влаштовується працівник на роботу, то не можуть у нього, якщо він не бажає повідомляти про своє місце проживання, не можуть витребувати таку інформацію. Вимагати не можуть. Да. Якщо людина хоче повідомити, вона має повідомити. І це не є перешкодою для працевлаштування. Стосовно, повернемося до наших питань про дискримінацію, відповідно до закону України про забезпечення рівних прав та можливостей чоловіків та жінок, є така стаття 1, передбачено, як я вже сказала раніше, рівні права чоловіків та жінок, тобто відсутні які-небудь обмеження. Відповідно, жінкам та чоловікам забезпечуються рівні права. Якщо працівник влаштовується на роботу, тобто це або чоловік, або жінка, немає обмежень в окладі, в винагороді за виконану роботу, тобто заробітну плату. Роботодавцям, наприклад, також забороняється в своїх оголошеннях про вакансії зазначати саме, що вони хочуть отримати кандидата на співбесіду, щоб прийшов або жінка, або чоловік. Якщо людина, яка кандидат, працевлаштовується на роботу і бачить такі оголошення, приходить на них і йому відмовляють за ознакою віку або статі, він може звернутися до нас, до нашого управління, письмовим зверненням. У нас є форма на нашому сайті розміщена. Можна в електронному вигляді звернутися, можна звернутися письмово, можна зателефонувати на сервіс «Інтерактивний інспектор» і повідомити, залишити таку заяву. Ми розглядаємо такі звернення осіб. Тобто немає у посади ніякого віку, немає гендеру. Нами, фахівцями управління,
Південно-Східного міжрегіонального державної служби з питань праці проводиться роз'яснювальна робота з цього питання. Ми проводимо превентивну роботу щодо запобігання дискримінації у трудовій сфері, ми розглядаємо звернення, ми розповсюджуємо листівки з нормативними документами, в яких зазначаємо, що саме які у людини мають у кандидата бути права трудові. Ми розповсюджуємо і транслюємо відео та аудіоролики у великих мережах Дніпропетровської області. Тобто такі мережі, як Варус, АТБ, торгівельні мережі, де багато людей, які хочуть під час, наприклад, здійснення своїх покупок якихось почути якусь інформацію, тобто великий обсяг населення, охоплення. Тобто, як я зрозуміла, проблема з дискримінацією дійсно існує, якщо вже проводиться така превентивна роз'яснювана так робота серед населення. Пані Вікторіо, а якщо це вбрати в цілому, що підпадає під визначення саме дискримінація, як саме в чому вона проявляється, наведіть загальні такі приклади. Це такі приклади дискримінації, що це вона собою уявляє. Це такі поводження особою, визначеною особою або групою осіб, відносно інших осіб, як я вже розповідала, про привласнуванні на роботу, працевлаштуванні на роботу, при проходженні випробування, при співбесіді, при роботі, при виконанні роботи. Наприклад, можу привести такі приклади, що у нас у Дніпропетровській області за останній час зафіксовано 5 випадків дискримінації за статтю та за віком. Ну, наприклад, дискримінація за віком виявилась в такому, коли чоловік хотів влаштуватися на роботу як продавець одягу. Але йому було роботодавцем відмовлено, тому що вони приймають тільки на роботу жінок. Він звернувся до нас, ми йому допомогли і розібралися в цій ситуації. Також є дискримінація за віком, коли кандидат на роботу хоче працевлаштуватись і має вік 55 років. Хочу зауважити, що будь-які посади не мають віку. Коли роботодавець в оголошенні пише, що він хоче кандидата на посаду прийняти на роботу, людину, якій не виповнилось 40 або 45 років, це і є дискримінація. Тобто до нас звернулась людина, яка хотіла працевлаштуватись на роботу, але її відмовили за віком. Ми також розглянули цю ситуацію, допомогли, і вона зараз працює. Також був такий випадок, коли педагог-хореограф мала прискіпливе ставлення до себе на роботі. Це був психологічний тиск. Це також від колективу чи від керівництва? Від колективу через її особисті властивості. Тобто також було роз'яснено, це тільки випадки ті, які до нас люди звертаються. Бо я хочу наголосити, що не потрібно боятися цього явища. Це дійсно є така ситуація, ми розбираємося, допомагаємо. Будь ласка, звертайтесь до нас. Звертатись дійсно можна. Так. Дякую. Пані Вікторія, ви зазначили на початку ефіру, що існують різні форми саме дискримінації. От, зокрема, під які підпадають форми, види дискримінації? Є така форма пряма дискримінація, коли приймають на роботу тільки, наприклад, претендент на певну посаду відмовляє у працевлаштуванні жінці, тому що, посилаючись, що саме на цю посаду він хоче прийняти чоловіка. Так, є специфічна робота, я наведу приклад, це як вантажник. Туди тільки приймати можна чоловіка, тому що це специфічна дійсно робота, або слюсар. Всі інші роботи, які не мають такої специфіки, немає вікового цензу, немає статевого цензу.
Є непряма форма дискримінації. Вона зумовлена впливом політики або певних заходів. Це відбувається, коли при формально нейтральних правилах особи однієї статі потрапляють у невигідне становище перед іншими. Це така, скажімо так, критерій, такий, наприклад, кар'єрне зростання для чоловіків, але певна категорія чоловіків, а для жінок вона не передбачена. Угу. Тобто це така непряма форма. Ось такі. А те, що за статтю, за віком, це вже види, так, дискримінації? Це вже, так, це вже види прямі, які встановлені. Дякую. Пані Вікторія, куди ж і як можна скаржитись на дискримінацію, якщо підпадає людина, вона розуміє, що цей випадок саме дискримінації? Звичайно, звернутися потрібно до нас, до нашого Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці шляхом направлення письмового звернення. Оформити його легко, приклад можна отримати на сайті, посилання та контакти. Ми завжди раді допомогти людям, які попали в таку ситуацію з такою проблемою. Також раджу звертатися до роботодавця, коли виявлена така ситуація з дискримінацією, що запитати, чому саме він вважає, що він хоче або чоловіка на цю посаду приймати, або жінку. Тобто вирішити це питання. Також можна звернутися до Уповноваженого Верховної Ради, це передбачено також законодавством. І також можна звернутися до суду. Ну, це вже остання інстанція, куди людина може звернутися з цього питання, якщо всі інші, які перелічила, не надали ніякого результату. Дії, так. А от якесь покарання взагалі передбачено за дискримінацію, чи лише після суду вже, на оцих стадіях досудових? Дійсно передбачені штрафи за такі порушення в розмірі, якщо, наприклад, роботодавець публікує свою вакансію і зазначає, що він хоче приймати на роботу саме людину, яка має віковий ценз, 71 тисяча штраф, 10 мінімальних заробітних плат. Є такі вже в нас, так, які каралися? Це таке передбачено. Ми зараз працюємо відповідно закону, який діє в воєнний час. Ми виписуємо приписи, хто не виконав, то отримають такі штрафні санкції. Тобто можна сказати, що Держпрацею також і моніторяться ці оголошення, які розміщаються про вакансію, роботи, так? Так, звичайно. Ми проводимо в цьому напрямку роботу. І всі ці питання ми досліджуємо на постійній основі. Дякую. Пані Вікторія, за вашими висновками, спостереженнями, чому виникає дискримінація? Дискримінація чому може виникнути? Коли людина чи група людей ставиться менш прихильно, ніж до інших у подібній ситуації. Тобто сприймають, має певні ознаки і сприймають їх такими, що вони не мають. Тобто це є така от форма. Угу. Розумію. Специфічна. А от наскільки складно довести дискримінацію на роботі? Чи можливо це от в яких випадках? Як її доводити? І щоб довести дискримінацію на роботі, потрібно заявити про порушення, по-перше, роботодавцю, про свої права. І якщо є така можливість зафіксувати це, щоб були докази. Тому що насправді люди не завжди розуміють поняття дискримінації. Якщо є якісь питання, виникає, вони завжди можуть звернутися до нас. І ми роз'яснимо, чи є це формою прояву дискримінації. Наприклад, якщо керівник просить з'являтися на роботу по внутрішньому трудовому розпорядку. Працює людина з 8 години, і вона просить, приходить, наприклад, о 8:30, скажімо, і пояснює, що там запізнилась, які причини, і керівник просить пояснення, чого з'явилася пізніше, обґрунтовані вони чи не обґрунтовані. Ми зараз перебуваємо в воєнному стані, тобто, можливо, сирена була, можливо, людина переховувалась в укритті, ну, кожна ситуація окрема. Так. То це не є проявом дискримінації з боку керівництва, коли він просить виконувати
Так, розпорядок, бо є внутрішній розпорядок. Розпорядок, дійсно. Так. Тому якщо працівник не може розібратися в формах дискримінації, ми завжди готові допомогти, нехай звертаються до нас. І так само і роботодавець, можливо, так, якщо працівник це може підпадати або пояснювати для себе як дискримінація, то роботодавець може теж отримати так, роз'яснення. Ми відкриті і для роботодавців, і для працівників. Будь ласка, ми проводимо семінари з цього питання. Якщо є якісь бажання, будь ласка, звертайтесь, ми організуємо це абсолютно безкоштовно. Дякую. Пані Вікторія, не менш важливою проблемою зараз є в Україні торгівля людьми і примусова праця. Будь ласка, розкажіть про вашу роботу в цьому напрямку. Так, дійсно, ми проводимо роботу в цьому напрямку, тому що зараз ситуація дуже складна. Багато людей втратили роботу і погоджуються на будь-яку роботу, якщо в них сталася якась життєва складна ситуація. Наприклад, потрібні кошти на лікування. Ми проводимо превентивну роботу в цьому напрямку. Роз'яснюємо, що потрібно досить уважно дивитись на роботу, яку пропонують, щоб не було вербування як форма торгівля людьми. Також, щоб не було примусової праці. До речі, в нас є буклети. Я зараз покажу глядачам про примусову працю. Тут ми коротко вручаємо такі буклети. Тут роз'яснено корисні контакти, гарячі лінії, куди може звернутися людина, коли вона... Тобто, як пам'ятка, як розпізнати та уникнути примусову працю. Маленький посібничок з відповідями на питання, де людина може знайти так. вихід, якщо так, таке стається або підпадає під такі критерії. Так, так. Дякую. І наостанок тоді до глядачів зверніться, які бояться, можливо, повідомляти про випадки дискримінації, бо не хочуть або не знають як. Шановні глядачі, якщо ви потрапили в таку ситуацію, коли не знаєте, як вам вчинити, звертайтесь до нас, ми завжди раді допомогти. Наші контакти зазначені на сайті Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Ми зараз знаходимося на вулиці Високовольтна, 22, перший поверх, завжди раді вам допомогти. Дякую за увагу. Дякую. Не підпадайте під дискримінацію, не терпіть, повідомляйте. Нагадую, ми сьогодні говорили про дискримінацію у сфері праці, чому та як права жінок утискають. В гостях нашої студії була головна інспекторка управління інспекційної діяльності Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Вікторія Капінус. Дякую, що завітали. Дякую вам. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 0608 1234 854. До зустрічі в ефірі!